Слава Україні! Тривають запеклі бої, дуже тяжкі. Звичайно, дається в знаки фізичне і психологічне виснаження 3 місяців неперервних запеклих боїв. Але і ворог кидає в бій останні сили. Є чітке відчуття, що поступово вони видихаються. Близький той момент, і є реальний шанс переломити хід бойових дій і вирвати перемогу. Тому зараз, як ніколи, потрібно триматися з усіх сил. Я абсолютно впевнений, що кожен воїн, кожен десантник 95-ї десантно-штурмової бригади готовий до кінця виконати всі поставлені бойові завдання. І я закликаю до цього всіх воїнів Збройних сил України, всіх воїнів територіальної оборони. Як би важко не було, але вже точно не буде соромно. Тримаємось, брати, разом до перемоги. Слава Україні!